Поліцейські офіцери Великогаївської громади Володимир Гаврилюк і Вікторія Качановська починають своє щоденне патрулювання. Населення в нас доволі велике і сіл ми маємо 15. Зазвичай ми кожного дня об'їжджаємо, стараємось найбільше охопити сіл, тому що це є віддалені села від Тернополя. Показуємо, що ми тут, так як є поліцейського офіцера громади «Девіз я тут», то ми стараємось бути поряд з людьми завжди. Під час патрулювання офіцери помічають дим. На даний момент хочемо знайти саме джерело задимлення, тому їдемо туди. Ми вже під'їжджаємо ближче задимлення і в автомобілі вже навіть чути характерний якийсь запах резини чи чого, і їдемо, дізнаємося. Біля свиноферми в селі Дичків чоловік спалює сміття. А на що то палити? Знаєте, що не можна палити? Беріть, тушіть. Дивіться, чорний дим чадить. На вимогу офіцерів чоловік гасить вогонь. Після цього поліцейські складають адміністративний протокол. І матеріал буде надісланий на сільську раду Великогаївської об'єднаної території громади, де адміністративна комісія буде приймати рішення, чи покарати цього чоловіка, чи на перший раз його попередити. За словами Володимира Гаврилюка, проєкт «Поліцейський офіцер громади» діє у Великогаївській громаді рік. Ми запитали у місцевих жителів, що відтоді змінилося. Їздить поліція, вже частіше, нема такого ні крику, ні шуму, бійки ніякої нема, ніби більш спокійніше вже. Коли з'явилися поліцейські офіцери громади, в нас в Великогаївській громаді їх двоє, то комунікація, скажімо так, особисто моя з ними чи на загал сільської ради покращилася в тому плані, що вони частіше бувають тут на місці, частіше комунікують як і з жителями, так і з школою, з іншими закладами. Поліцейська станція Великогаївської громади розташована в селі Товстолух. І до Великих Гаїв, до Кип'ячки недалеко, Дичків, Красівка по дорозі недалеко, аналогічно в ту сторону Грабовець, Біло-Скірка, що воно по географічно в центрі, що в будь-який населений пункт можна буде добратися чим пошвидше. Вікторія Качановська розповідає, щоб отримати посаду поліцейського офіцера громади, 3 місяці проходила спеціальне навчання. Вона стала першою жінкою на Тернопільщині, яка пройшла ці курси. Ми працювали по різних локаціях. У нас було навчання, вогнева підготовка, були, наприклад, такі екстремальні умови, навіть там робили шовтирі, ми стріляли в повній темноті тільки за допомогою ліхтарика. Ми навчалися екстремальному водінні на слизькій поверхні. Машину входили в занос, це коли машина втрачається повністю керування, і в нас було завдання, стояли конуси, ми повинні були зайти в ті конуси рівно, щоб машину не завернули, не закинули ні задом, ні передом. І саме, що було класне, це нас навчили поліцейський розворот. Це коли розганяєте заднім ходом машину до швидкості 50 км на годину, і без ручника, без нічого, просто швидким зривом руля робиться розворот машини. Я не думала, що я це зможу зробити. Я була з гіпсом, але в мене вийшло. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» стартував в Україні 28 травня 2019 року, розповідає Вікторія Качановська. На відміну від дільничного інспектора, поліцейський офіцер громади більшість часу перебуває на дільниці, за яку відповідає. Щоранку наш день починається з центру громади, Великогаївська сільська рада, тому що тут ми спілкуємося з людьми, з мешканцями, які повідомляють про проблеми, які відбуваються на території. Чому я відчула таку велику різницю між дільничним та поліцейським громади? Це в тому, що нам надали великі повноваження у забезпеченні безпеки дорожнього руху. В нас є така ситуація в Гаях, можна спостерігати ззаді мене, це паркувальні місця. Водії зазвичай не хочуть дотримуватись правил, тому що вважають, що припаркуватися можна будь-де. Ми патрулюємо дану ділянку зазвичай, щоб людям донести, що потрібно як паркуватись правильно, так і керувати автомобілем правильно. У Великогаївській громаді проєкт стартував у вересні минулого року. Про це розповів голова громади Олег Кохман. За його словами, на придбання службового поліцейського автомобіля з бюджету громади виділили 770 тисяч гривень. Загалом на Тернопільщині працюють 44 поліцейські офіцери громади та 43 станції. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.